Якраз тиждень після Пасхи, після Великдня, і багато людей збираються піти до могил своїх рідних у різних регіонах України. Це називається по-різному. Хтось каже діди, хтось каже могилки, хтось каже гробки, хтось каже поминальні дні. Одним словом, але столична влада просить якраз притримуватися в воєнний стан такої думки, що краще, можливо, не відвідувати кладовище, бо якраз ці всі нелюди могли замінувати або зробити розтяжки там, що може призвести до жертв. Ще і під час поминальних днів окупанти можуть влаштовувати спеціальні провокації, завдавати спеціально по кладовищах ракетних ударів. Про це попереджає Центр протидії дезінформації. Адже на Великдень загарбники вкотре довели, що не мають нічого святого, коли поцілили у житловий будинок в Одесі. Тому у відомстві закликають людей бути пильними та утриматися від масових скупчень, і в разі оголошення повітряної тривоги треба негайно ховатися в укриття. Поминальні дні вже починаються, і найчастіше українці приходять на кладовище у вихідні дні, щоб вшанувати пам'ять своїх рідних.